громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for three free trial issues. Ведучі нової української двомовної радіопередачі «Радіо Контакт» запрошують вас слухати передачу «Радіо Контакт» на хвилях 530 AM щосуботи і неділі о годині 9 вечора. Інститут краси та здоров'я «Формула Лайф» вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Ралі по вшануванню річниці депортації кримських татар відбудеться 18 травня у Roundhouse Park коло Toronto Railway Museum на 255 Бремне Булвард о 7:30 годині вечора. Концерт популярних мелодій італійської та української музики у виконанні соліста Національної опери Парижу Сергія Стільмашенка відбудеться 20 травня о 7:30 годині вечора у катедрі Святого Володимира на 400 Bathurst Street. Резиденція сеньйорів Святого Петра і Павла пошукує студента на літню роботу на позицію асистент-координатора. За інформацією та ваше резюме висилайте на адресу activities@stspeterandpaulresidence.com. Конгрес українців Канади відділ Торонто пошукує організованого та активного студента для роботи на літо на позицію на помічника адміністратора бюро з такими кваліфікаціями. Чудове знання комп'ютера та загально орієнтуватися в адміністративній праці. Кандидат мусить мати добре знання української та англійської мови. Повинні бути у віці щонайменше 18 років та перебувати на цілоденній формі навчання. Надсилайте резюме разом із супроводним листом на адресу ucctoronto@bellnet.ca. Український фестиваль запрошує добровольців приєднатися до праці підготовки до фестивалю у наступних ділянках – публіцист, архівіст чи бібліотекар, організатори в ділянці транспорту, а також кінолюбитель. За подальшу інформацію висилайте імейл на info@ukrainianfestival.ca або sgoliath@rogers.com чи телефонуйте 416-410-9965 або 416-767-5917. Організація «Луна» запрошує всіх на показ української традиційної ноші і чайок 24 травня о 2 годині пополудні в Українському культурному центрі на 3277 Дагла Стріт у Вікторія, БІСІ. Українська католицька парохія Святого Михаїла у Кінгстоні запрошує вас на концерт канадської капелі бондуристів в неділю 24 травня о годині 2:30 пополудні в Isabel Butter Center for the Performing Arts при 390 King Street West у Кінгстон. Зустріч української генеалогічної групи відбудеться в Отаві 26 травня о 7:30 годині вечора. Тема розмови Михайло Белл буде розповідати про імміграцію з України сьогодні. Зустріч відбудеться в українському католицькому залі на 952 Green Valley Crescent. Український танцювальний ансамбль «Одеса» запрошує всіх на весняну забаву «Вишиванка», яка відбудеться 29 травня о 6 годині вечора у залі «Дніпро» на 681 Дніпро Бульвард в Варшаві. Наукове товариство імені Шевченка запрошує на доповідь доктора Віктора Остапчука на тему «Крим-2014. Безодні російської слави» 29 травня о 7:30 годині вечора у галереї «Кумф». Братство колишніх вояків 1-ї дивізії УНА в Станиці Торонто запрошує всіх до участі у соборній зеленосвяточній панахиді, яка буде відслужена в неділю 31 травня о годині 3:30 пополудні перед пам'ятником полеглим воїнам 1-ї української дивізії УНА на цвинтарі Святого Володимира на оселі Київ-Оквіл. Просимо суспільно-громадських організацій прийти із прапорами. Запрошуємо усіх до молитовної участі –
щоб належно віддати честь нашим героям. Дитячий садок «Світличка» запрошує молоді родини з дітьми на щорічний фан-фер, який відбудеться 7 червня від 11 до 2 години пополудні. Вступ безкоштовний. У програмі ігри, розваги, візит пожежників та поліцая, барбекю, розіграш, лотереї. Завітайте до нас і познайомтеся з новими родинами. «Світличка» знаходиться на 516 The Kingsway. Юнацька капела бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни», що при церкві Успення Пресвятої Богородиці у Місісага, запрошує дітей віком від 6 років на щорічний музичний табір бандури і співу під гаслом «Співуча юність», який відбудеться на пластовій оселі Графтон, Онтаріо, 16 по 22 серпня. Запрошуємо усіх бажаючих збагатити знання рідної української мови та навчитися гри на національному інструменті бандурі, вивчити українські пісні, а також гарно відпочити. За подальшою інформацією звертайтеся до Оксани Зелінської за телефоном 416-509-43-59. Союз Українського студентства Канади пропонує продаж наклейок «Stop Putin». Щоб замовити партію наклейок, звертайтеся по адресі www.susk.ca/stickers. Громадський комітет відбудови Народного дому у Перемишлі складає щиру подяку всім людям доброї волі за фінансову підтримку української перлини в центрі міста Перемишля. Ремонт першого поверху завершено у 2013 році. Тепер йде перебудова горища. Об'єднання українців за Кирзоння, представник збірки фондів у Канаді, звертається до вихідців з перемиської землі та цілої української діаспори про фінансову підтримку наступного проєкту, яким буде створення канадської кімнати на другому поверсі Народного дому, де заплановано бібліотеку та архів. Пожертви можна скласти в усіх відділах кредитової спілки «Будучність» на банковий рахунок число 66917 «Народний дім Перемиш» та у всіх відділах Української кредитової спілки на банковий рахунок 665364 «Народний дим» у Перемишлі. Разом збудували, разом відбудуємо. Український народний дим. Громадські оголошення «Щоколи іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited.